Ну, треба сказати, що стартує ПНЕ, а модерувати хто буде? Модерувати ти будеш? Що? Ну, у нас же акція, хтось її мусить модерувати. Ти головне, ясна слова. Женя, ми всі, да, ми всі ж. Ти просто скажуть знов щось. Ти говориш не слово, даєш нам слово. Ми говоримо собі, ти все. Так, тоді, значить, я, напевно, почну з того, що зачитаю уривок. Давай. Так, напевно, я такий уривок. Можна я тебе поки візьму? Починаємо. Марго була як намальована. Каштанове волосся, завиток до завитка, обличчя видовжене з прямим носом і трохи азіатськи роздутими ніздрями, зелені очі, мов далека сумна злива, що відходить у тумані дитинства. Її тіло гнучке і красиве, з вишуканим викликом, що не породжував ані фантазії, ані бажання. Його приємно було розглядати, але погляд знову і знову повертався до її зелених очей, які навіть не закликали по-жіночому, а були просто відвертими і чесними. Принаймні так здавалося. Марго нічого не приховувала. Навіть того дня, коли вона заговорила про зраду, ні з того, ні з сього. І мені відразу чомусь захотілося сміятися, стенути плечима і сказати, що он, мовляв, їх би це зацікавило, Уляна і Пономаря. Вони і зараз стоять середнього зросту, широкоплечі, з вовчими незалежними поглядами. Обидва потилачки. Улян з вигорілим каштановим, а Пономар з синичним від природи волоссям. Обидва мовчазні. Значить, сьогодні танці пройдуть без особливих пригод та ексцесів, як любив жартувати до Улян. Якщо вони говорять без угаву і селіви, то значить щось намислили і надумали такого, що жодна голова у нашому містечку не придумає. Не дарма їх цигани обходять десятою дорогою. Старі циганки у рясних спідницях плюють їм у спину і хрестять повітря, примовляючи до цього дійства. Чорти! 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 А зараз вони стоять, засунувши руки в кишені. Пономар кусає щоку, а Улян тупо розглядає синю пачку експреса. Але обидва бачать Марго, яка йшла від зеленої будки тиру. Цигани і без ноги рушили відразу з іншого боку, від ресторану, з глибокої синьої арки школи під номером 2. Зараз ми оголошуємо старт міжнародної премії імені Олесі Ульяненка 2013 року. Ми прийшли сюди якраз 8-го був день народження Олеся. Ми прийшли зараз до нього, щоб розповісти йому і собі, що ми пам'ятаємо його, не забули, і також ми пам'ятаємо його завіти. Раніше казали, я себе під Леніна чищу, а наша премія видається людям, які чистять себе під Ульяненка. І зараз ми, напевно, будемо виходити, читати тексти Олеся і читати свої тексти нонконформістські для того, щоб було видно, що ми, ну, на Уляні все не закінчилося. Він народився, жив і писав для того, щоб ми це робили після нього. Я думаю, зараз було б добре, якби вийшов ти, Сергій. Добре, я вийду. От, в ситуації, ну, перейти. Що я завжди хочу сказати, я завжди знаю, ну, напевне, найбільше це
розумію, відчуваю, що все-таки там той світ існує, і ми там продовжуємо це наше життя. Просто ми по-іншому якось там живемо. От, і я завжди, от є люди, які в житті твоєму, ну, здається, вони є. От, ти там зустрічаєш його у місті, і замість того, щоб обняти і десь там поспілкуватися годинку-другу, ти там ляскаєш по руці, по плечу. Ну куди ж це дінеться ця людина? Вона от, вона є, от є як Київ, як все, вона є. І я маю велику, певну якусь таку провину перед Олесом, тому що з ним дуже було цікаво говорити. Спілкуватися можна було дуже про багато речей, спілкуватися було десь такі теми, як література, війна, жінки, друзі, але це все, ну, якось, от завжди ця розмова десь обривалась, завжди короткими матюками все могли обговорити, і якось кожен біг по своїх справах. От, і тоді, коли, ну, я не знаю, коли це все відбулось, коли Ульян відійшов, от, з тих пір я відчуваю таку, от є кілька людей, за яких я відчуваю таку вину, що мало говорив я з цією людиною, мало спілкувався, мало дружив, мало, ну, шкода мені дуже за це, тому що від таких людей набираєшся чогось дуже такого неймовірно великого. От, тому, напевне, ну, я вже так, хто знає, хто не знає, Олесь, він після своєї смерті, він якось з'являвся в такому просторі, і він мені двічі привидівся в місті. Значить, от, причому це було обидва рази на Подолі, тільки трошки в різних місцях. Перший раз це було тут біля Пирогощі, а другий раз напроти Смолоскипу. Причому я їхав машиною, і от я дивлюсь, стоїть Ульян. Ну, фігня, я, значить, гальмую. Даю назад, значить, і нема. Цей чувак, ну, вроді, да, вроді, от, але я чітко бачив, що це він, його одежа, його образ. От, і я написав, от, просто, якось оця об'єднаність, і от в своєму романі, власне, «Війна і ми», я написав, там два персонажі, які названі своїми іменами, це Кожелянко і Ульяненко, да? От в якихось таких ось форматах, от саме цей момент, що от він, як він мені привидівся, і от зразу тоді мені згадалось кілька якихось моментів, як ми спілкувались, і це якби вийшла така якась маленька данина, яку я мав йому, напевне, віддати. Ну і що я ще, напевне, хочу сказати, тут просто, якби, я не знаю, якщо ти старий прилетів і слухаєш нас, то... Знаєш, мені дуже чесно, от скільки я тебе пам'ятаю, попри те, що ми там колись з тобою дерлися один раз, от я пам'ятаю, що ти був людиною, в принципі, жорсткою, але доброю. І от коли тепер, от якось оці прагнення приватизувати тебе, яка, як не знаю, як письменника, як людину, приватизувати пам'ять, то приснись і не скажи, от, хто цим займається, хай не займаються хуйнею. Вибачте, за так ми колись з тобою розмовляли. Тому що насправді, ну ніхто не може нікого приватизувати. Письменника треба любити, письменником треба захоплюватись, його читати, його популяризувати, що найголовніше, і продовжувати. І буквально слово про премію. Справді, дуже... Мудро ви, друзі, придумали, от премії мають бути чіткі визначення, хто її має отримати. От, тобто людина нонконформіст, людина соціально незахищена, от, людина талановита, от, напевно, три основні пункти. Да? І, ну, як то кажуть, принаймні, я думаю, що поки от є це коло, яке там буде коло цієї премії жити, то буде цього дотримано. Тому що у нас дуже багато є премій, які першочергово роздають собі члени журі і оргкомітету. Ну, да. То в нас, слава Богу, ми всі
принаймні соціально забезпечені, і будемо, я думаю, шукати і чесно знаходити тих людей, які потребують такої премії. Премія – це дуже правильна ідея, що одна має бути, не дві, не три, не п'ять, тому що тут повинна бути одна, вона повинна бути цінною. Буде вона збільшуватись, не буде, але поки що є там десь, ми ці 5 тисяч знайдемо, і людина має отримати та, яка потребує цих 5 тисяч. Я страшенно радий, що минулого року це отримав Володимир Вакуленко. Да. Ну, от він дуже допомагає, насправді. От, і тепер він став промоутером, таким культуртрегером. Другий координатор. По суті, да, і це дуже правильно. І популяризувати. Він є у Львові, ми є тут, і треба якось це. Словом, от таке. Я вгадала, що я саме цю новелу хотів, тому що... Я просто пам'ятаю цей твір десь звідкись. Я не знаю, вона десь публікувалась. Мені вона десь звідкись. Я просто... Це ранній твір, він трошки невідредагований, і цим він цінний, що відчувається надзвичайно сильний письменник, який ж там десь дозволяє десь недогледіти якийсь русизм, якийсь щось, але оця от проза просто бере. Я шматочок. Чорна згорблена лейтенантова постать тяглася попереду, ритмічно скрипіли хромові начищені чоботи, і Діденко підтюпцем біг позаду, нюхав ніздрями запах мила й одеколону. Навзерці чвалало двоє бійців з автоматами, під ногами плутався пес. Діденко відімкнув контейнера, вивів звідти арештованих. Солдати кілька разів присіли, покликали свистом собаку, гукаючи між свистом шашлик, шашлик. Діденко хотів обірвати погони, але лейтенант знаками не дозволив, і вони попрямували донизу. Дорогою арештанти посміювалися, що в них, мовляв, майже дембель, бо раніше прапор будемо в Союзі, ніж ти, і вовще тобі лишило тут лишатися, як у ріс. Без нього Діденка нема служби. Стрельнули по цигарці, покурювали, дим безпомічно зависав пасмами в нерухомому повітрі. Лейтенант відтепер чимчикував подалі, прапорщик бачив, як у нього дрібно запріло чоло й окуляри, а руки, стиснуті в кулаки, побіліли. Арештовані раз у раз кликали свистом пса, той голосно й лунко скавулів, задирав хвоста. Коли підійшли до бойні, то арештовані втихли, посмоктували цигарки, сплювували з губів тютюн. Одного з опущеним чолом великими вухами забігали очі, зіниці голками звузились, ноги в колінах затремтіли. Діденко підіпхнув його, той, накульгуючи на обидві ноги, подався слідом за товаришем. У сараї, переділеному кількома перегородками з проржавілими гачками, в стелі пахло свіжою тирсою, сонно літали мухи з кишнуті, людьми тарабанили об глинобитні стіни. Один із арештованих піймав муху поглядом, довго дивився, як вона б'ється в косому проміні, що прорізало крізь, що тут пролізало, тут явно помилка, крізь діру в даху. Одного завели за перегородку, другий нижчий зростом каплевухий зупинився, потоптуючи чоботами біля столу, що на ньому стояла фляга з горілкою, де, виставивши начищені чоботи, присів лейтенант, блискаючи скельцями. Потім лейтенант став читати накази, солдат запрочався, хотів тікати, а Діденко зі своїм бійцем натиснули на плечі, залимали дозаду руки, притиснули до глиняної, промерзлої за ніч долівки. Тоді він закричав: «Паша, тікай!» Діденко намацав воронований округлий руків'я пістолета, приставив дулу до потилиці і вистрілив. «Ніхрена робить не можете, вашу мать!» Кров бризнула лейтенантові на штани, і обличчя в нього покривилось печеним яблуком. Діденко занудило, взяв зі столу флягу, ковтнув, але захватало, він вийшов печеними двері. Оце ще один зразок мілітарної прози, яку треба читати, аналізувати. Почитай також ти член журі, давай почитай себе, щоб люди знали. А давай друге коло. Давай. Це буде більш... Тоді, я думаю, напевно... Давай ти, напевно, почитаєш на спочатку її. Ну так. І можеш сказати. Не знаю, наскільки я не була близько знайома з вами, кілька разів ми спілкувалися. Ну, зрозуміло, що людина, яка висловлює те, що вона думає, і мала на це право. Я знаю ще одну таку людину в нашій літературі, це здається Пашковський, але там трошки інший вимір. Там ніби вже нонконформізм в тому, що людина закликає до каяття цілу країну. Да? Він говорить якимись такими речами, як пророк, а тут ніби констатація і узагальнення нашого, ну, стану нашого світу, да? От його творчості саме. Олеся, я хотіла,
шматочок із твору сідоль. У нас тут образ цієї людини. Гарний сідой мав голос. Так він навчав житухи, розваливши важке, одутле, випищене тіло, що від віку не знало турботи, ані праці. Усунуле і одутле, що наче вросло у червоного з випнутими пружинами матраца, де він сідой розповідав коротенькі, яскраві хрещатинські історії. І не тільки. У нього безліч таких історій. Одна одної краще. І вчив жити легко. Він гриз гнили апельсини у Гонконзі чи Конго. Він десантувався на Кубу, його цінував бородатий вождь. Він годинами міг розказувати з найелементарнішими, наймікроскопічнішими подробицями про Соловки і Магадан, про воровську честь і про честь взагалі. У сідого з хрипотцею голос, приємний моркотливий голос, що як масло танув на розігрітій пательні. Сідой жував виключно малинову жуйку, палив дамські сигаретки, балувався травичкою, іноді пропускав 2-3 рюмашки водочки. І він міг розказувати годинами. На ньому демісезонне пальто, на круцих, але пещених пальцях персні. Від нього йшла благодушність, упевненість, настирність. Ніхто ні в чому поганому його не звинувачував. За ним, напевне, водилися гріхи. Але які то стало така темна, як і сам собою. Але в тонкощах інтимного совєтського життя, що нагромадило дивовижних структур, дивовижних настроях, надбудов, окрім державної, пацанвізму тих провінційних міст тяжко добрати, як і Іванді. Звідки знаття тендітній дівчині, що виросла вона не під прозорим і легким, прохолодним і ніжним дахом якоїсь нітці чи кана, а під дахом тюремним, дахом країни депреса, все поголовно вирішувала, чи підвищувати тюремний бюджет, чи задовольняти сексуальні потреби арештантів, а може їх легше в 17-му, 38-му, 53-му розстрілювати, вішати і закопувати, як останнє падло. Звідки кому знаття, що, начитавшись Монтейна, країна не перестала бути феодальною в очі? Я думаю, на цьому можна зупинитися, бо оця тема тут прозвучала, що один з критеріїв присудження цієї премії – це соціальна незахищеність. Але мені здається, що попри те, що ми так певною мірою формально соціально захищені, але в нашій країні, мабуть, жодна людина не може почуватися соціально захищеною. Тому мені здається, що ця тема дуже потрібна. Вона буде захищати митців. Навіть олігархи, вони будуть що забити. Трошки йдеться, може я просто не висловилась якось. Тут йдеться не про скільки соціально захищені, скільки про асоціальність, таку позитивну соціальність. Є люди, які не придатні вони для цього життя. Знаєш, їм Бог не дав. Просто Бог не дав. І ти нічого не можеш з цим зробити. Сідайте. Ми тут зачитуємо уривки. Тут це тепло нормально. Так, тоді я думаю, хай почитає нас Стас Михновський, голова за мною куля. Але теж людина, в принципі, соціально незахищена, бо він не конкурує. На жаль, там я особисто з Лук'яненком... Я близько не був знайомий, але ж там 2-3 зустрічі, які у нас відбулися, вони такі злушили досить великий такий світ. І головне, що поштовх до зацікавлення через його особистість до його творчості. І перше враження, яке на мене, це мова. Мова людини, який саме походженням східних областей України. Центральних північно-східних областей, але ж неймовірно відчуття мови і лексики, яку треба шукати. Особливо тим, хто має таке походження. І мені здається, що
пов'язаний з популяризацією його книг, якимось чином так зробити, що це можна зробити якісь подкасти чи радіопередачі, і треба читати це. Це сучасна мова, яка повинна розповсюджуватися широким загалом. Ну, не знаю, я який завгодно шматок можна взяти. Рівно о 3-й пополудні один затриманих Стас Новохацький заговорив. Стас худий, витягнутий, мов висушений линваз, видовженим обличчям, тонкими губами, широкою непропорційною до лоба шелепою. Руки в дорог, наколка на лівому плечі, що зображала щось чи когось, видно, робилася під кайфом. Його ломило. Стас пускав соплі і просив хоча б паскудного димедрову. Стас блював і срав під себе. Ми дали йому стакан горілки, а лікар уколов якусь вітамінізовану дурню, попередивши нас, щоб ми більше не давали Стасу горілки. І ми знову відправили Новохацького до камери. Привели цигана Кешу. Кеша уперто нічого не хотів говорити. Титаренко запопадливо став у цигана за спиною і огрів по ребрах валянком з піском. На цьому природа небалакучий цигана дала позитивний результат. Більше бити його не прийшлося. Я чекав, коли на стінку полізе Люлька, але вона уперта на стіну не дерлася, отаке стерло. Тоді мені забрало в голову зробити у неї шмон, що Титаренко й виконав з великим задоволенням. Результат – 10 капсул ноксирону по 0,1 міліграму. В капсулах був зовсім не ноксирон, а сухий промедол. Після цього вона заявила, що її зґвалтували. Вона просила паперу, зустрічі з прокурором і начальником міліції. Ми заходили не те, що був глухий кут, а балансували на собі провалля. Двоє заговорили, але не те, що ми очікували, а прямо чесали по тій версії, що її висував Рибчик. Грабанули місцеві пацани, а тікали тому, що хтось викрав циганську дівчину. Тут мене наче смикнув. І я послав Титаренко це цигар. Титаренко приперся з цілим виводком голосуючих цигар у корисних спідницях. Ми показали їм Стаса і Кешу і попросили. Титаренко розмахав головним шлангом, намагаючи розповісти, що трапилося. Ось таке дуже життєва. А до речі, ти теж Уляна дуже вразив, коли він побачив по-перше тебе, то я там теж була присутня, і він сказав, Боже, ну хіба ж можна бути настільки схожим на Миколу Михайловського? Бо у нього було дуже уявлення, він добре знав історію, і у нього було прецедентне уявлення, і ти якось так співпав з ним. Ну, тоді, значить, ми будемо своє читати по другому колу вже, а зараз виходь, але та, якщо не було знати, побачити. Ой, насправді дуже, дуже тяжко знаходитися тут зараз. Навіть, я не знаю, знаєте, буває, коли стоїш біля живої людини і відчуваєш якийсь біль, а тут, коли вже цієї людини немає, то взагалі про якусь безумність говорити взагалі.